Усіх вітаю на каналі «Подорожі залізницею». В даному відео розповідь піде про тихопровінційне місто на Волині – Луцьк. Обласний центр Волинської області. Місто знаходиться на відстані 550 кілометрів від Києва, якщо їхати поїздом. Після приїзду в Луцьк вас зразу зустрічає вокзал міста і затишна вокзальна площа. Тут же поруч, біля мостового переходу, знаходиться і ринок. Як і в будь-якому іншому місті в Україні, на головній площі міста знаходиться напис «Я люблю Луцьк». Гуляючи вуличками міста, розумієш, наскільки воно тихе і спокійне. Тут немає шуму і постійного швидкого ритму, як в Києві. Життя тут спокійне і врівноважене, а саме місто Луцьк тихе і затишне. Найвизначнішою пам'яткою Луцька – це його замок або замок Любарта. Один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» – культурний осередок та найстаріша споруда. Будівництво верхнього замку розпочалося у 1350 році і в основному було завершено у 1430 році, хоча деякі елементи, наприклад, висота веж, ще змінювалися протягом наступних століть. З даху головної вежі замку відкривається прекрасний вид на усе місто Луцьк. В кінці дня, на заході сонця перед посадкою в поїзд в Луцьку була неймовірна краса. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До скорої зустрічі!